Проблеми ринку праці обговорили на засіданні Координаційного комітету сприяння зайнятості. Також комітет доповнив програму зайнятості безробітного населення Тернопільщини до 2017 року. Подробиці у сюжеті. У 2015 році завдання програми зайнятості населення з працевлаштування осіб із статусом безробітного виконали лише на 88%. Більшість вакантних посад супроводжувалися заробітною платнею, меншою за середню. У попередньому році службу зайнятості поінформували про вакансії 5822 роботодавці. Це на 800 роботодавців менше, ніж у 2014 році. Інформацію подали про 34,8 тисячі вільних робочих місць та вакантних посад, що на 3 тисячі менше, ніж у попередньому році. Серед поданих вакансій лише 5% вакансій були з заробітною платою, яка була більшою за середню область. З березня 2015 року послугами служби зайнятості скористалися більше 600 демобілізованих учасників АТО. Частина з них вже працевлаштована, окремим також надали допомогу для створення підприємств. З березня минулого року до нас звернулися 640 таких осіб, 103 ми змогли працевлаштувати, 46 отримали допомогу по безробіттю для відкриття власної справи, 50 учасників АТО проходили професійне навчання і в даний час на обліку у нас перебуває 460 безробітних даної категорії. На засіданні також прийняли рішення доповнити програму зайнятості населення до 2017 року. Відтак комітет пропонує вживати заходів щодо сприяння зайнятості демобілізованих осіб, а також сприяти набору осіб із статусом безробітного на військову службу за контрактом. Внесли й доповнення до закону України про зайнятість населення, який дозволить компенсувати витрати роботодавців на оплату праці безробітних з числа демобілізованих учасників АТО. Українці вимагають звільнити Надію Савченко з російського полону. На підтримку льотчиці організували всеукраїнську акцію. Записують відеозвернення для полоненої, які згодом їй передадуть. До акції долучилися тернополяни і гості міста. Подробиці далі. На театральний майдан Тернополя приходять люди, небайдужі до долі української льотчиці-полоненої. Для Надії Савченко люди записують відеозвернення, аби жінка знала, що за неї вболівають і моляться. Я її знаю так, як... По розмові сусідки, її племінниця вчилася в одному класі з Надією, і вона ще з дитинства, зі школи, вона вже була така патріотична і така дуже розумна, і така наполеглива всьому, наказала, що я буду заради України, в мене покликання є. Я знаю, що вона є патріотом і така з дитинства, що вона настроєна тільки для, як то кажуть, на Богом дана нашій Україні. І віру, що вона виживе і витримає все заради нас і заради України. Підтримати українську льотчицю прийшли і грузини. Кажуть, у їхній державі теж переймаються долею Савченко і проводять схожі акції. Ми представляємо міст побратим Тернополя, Батумі. И как раз вот сейчас, когда мы здесь стоим, в центре города, у нас молодежь проводит аналогичную акцию в поддержку Нади Савченко. И я думаю, что да, то же самое происходит в парламенте. Я не очень уверен, что это окажет большое влияние на российские власти, но все же надеюсь, что здравый смысл победит. Очень надеемся. Організатори акції кажуть, що відстоюватимуть Надію Савченко, доки вона не буде на волі. Надія, ми разом з тобою! Надія, ми разом з тобою!